Слава роду! Слава ріду Бога! Слава Україні Русі! Вітаю, дорогі друзі, учні, учниці, сородичі, соратники! Вітаю зі світлим святом, великоднем даж Божим, Ярива Красного, Леві Прекрасної! Ось, в середу почалися наші великодні свята весняного рівнодення, і це маємо новоліття. Новоліття 7532 літо від сотворення світу. Це 7532 роки тому один з наших спасів, спас Рама, вивів наші роди з Причорномор'я. Чорне море було тоді озером, Руське озеро. А потім вже називалось Руське море. І ось це було озеро набагато менше, ніж зараз Чорне море. Ну як набагато? Якщо ви відкриєте карту, подивитеся глибини до 200 метрів приблизно. А там так видно, так біля берега йде такою. То ви побачите те, що було раніше землею. І відповідно, це і багато земель там от в районі Одеси, Бессарабії, так, і відповідно, то, що ми зараз знаємо, як Азовське море, то звісно, то не було взагалі, тому що Азовське море воно взагалі мілке, є дуже мілке. Там буквально якихось там в районі там, якщо не помиляюся, 10, трохи більше 10 метрів таке. Ось. Ну і ось, а Руське озеро, навколо нього жили предки наші. І прийшов спас Рама, бо знав, що буде затоплення. Буде затоплення, прорвався Босфорський перешийок, і хлинули води світового океану з Середземного моря, хлинули, власне, до нас, в Руське озеро. І, відповідно, прісноводне Руське озеро стало вже Руським морем. І це доводять, вже досліджують сучасні вчені і кажуть, що так, справді, 7-8 тисяч років тому то, що ми знаємо як Чорне море, воно було значно мілкіше, менше і було прісноводне. І там була зовсім інша, відповідно, флора і фауна, прісноводне. І так і залишки знаходять і все. Ось. І ось спас Рама. Вивів наші роди з Причорномор'я, вивів сюди, між Бугом і Дністром. Оце от, і тут оця культура розвинулася, і був демографічний вибух. Дуже багато наших народжувалося дітей, діточок в родах наших. Роди наші процвітали в благополуччі, в різні ті потомства. І відповідно спас Рама з частиною родів пішов край Індський, тобто в Індію. І відповідно індуси знають, звідки прийшов спас Рама і куди він потім прийшов, куди він потім відійшов. Тобто вони відкрито так і говорять: Причорномор'я, північ, на північ, на північ, на захід, от біля Чорного моря, от і вказують чітко, власне, на землі наших предків, де ми, власне, і зараз живемо і перебуваємо, так? Ось так. Тобто віра наша – це наука, це знання своєї родословної, своєї генеалогії. І ми не просто так називаємо себе внуками Перуновими, внуками Дажбожими, синами Перуновими, правнуками Сварожими.
Це знання своєї генеалогії, знання своїх предків, які дійшли вже зовсім інших еволюційних розвитків душі і вже не втілюються в тілах людей. І ми знаємо, що рідно-слов'янський пішов від праматері слави, яку знаємо і почитаємо. Так? І коли говориться слава роду, так? Слава роду Бога, так? То мається на увазі, що ми закликаємо сили матері, праматері нашої слави, так? Матінки нашої небесної, сва небесна, сва слава. Небесної слави, власне, до, ну, якщо слава роду Бога, значить ми закликаємо до роду Бога. Так? Якщо ми кажемо слава там комусь конкретному, так, то ми закликаємо ті сили, сва слави, закликаємо до конкретної людини, чи до конкретного явища якогось там і так далі. Так? Тобто це конкретні фізичні процеси, конкретні енергетичні, духовні процеси. І наші предки про це відали, так, і знання прадавні наші. Це, власне, це, ну, як вища математика на сьогоднішній день, а люди зараз перебувають, ну, немов в ясельній групі. Так, вони так от. О, не бачу, не чую, а не бачу, не чую, значить того немає. Ось, ну, раз не бачу, не чую, то треба щось робити для того, щоб розширити той кругозор, світосприйняття, світогляд, так, і більше бачити, чути. Тому що якщо котики набагато більше від нас бачать, так, то що ми скажемо, що вони глупі, так, бо вони більше від нас бачать? Вони вигадують, котики вигадують, то вони все вигадують, то їм здається, так. Чи песики, наприклад, вони там 10 тисяч раз, чи 6 тисяч раз, чи скільки там, сильніше чують запахи від нас, так? І ми що, також скажемо, що пески це вигадують, це вони вигадали, ці запахи, так? Наших вчених послухати, то люди в минулому тільки робили, що будували небесні обсерваторії з каменів і жили в печерах. Будували храми, а жили в якихось мазанках, хатках там і так далі, так? Тобто все, що вони знаходять, щось величне, що гарне, зразу храм. Все. У них однозначно. Тільки знаходять щось закопане, тобто у них, значить, поховання, захоронення. Все. От. І неважно, може це просто з хвилею водяною, з глиною засипало, так? А вони це за захоронення. Це захоронення, все таке. Тобто така дивна така поведінка, яка наштовхує на те, що насправді це кимось керується, якимись силами, які ворожі до людства, які ворожі до білої раси, зокрема до нашого слов'янського роду. І що маємо робити? Маємо триматися своє, маємо знати рідне. Як Шевченко казав, чужого навчайтесь, свого не цурайтесь. Правильно? Неправильно. Чужого не цурайтесь, свого навчайтесь. Тобто має бути своє 90%. І своє вивчили, вчите своє, а чужого не бійтеся теж подивитися, що там в сусіда є. Так? Однак ґрунт, фундамент – це своє, це рідне. Це треба знати своїх. Тобто відкинули своїх богів, значить це відкинули своїх батьків. Своїх батьків-матір забули. Як це може бути? Це скільки народу зараз думає, що вони походять від Адама і Єви. Це взяли, закрили очі, закрили вуха, сказали, ой, я не знаю, хто моя мама, хто мій тато. Там і іду по світу, десь когось знайду. Пішов, наткнувся, о, то моя мама, мій тато, так? І вже йому в ножки, п'ятки цілувати, то мій тато, мій мама, так? Ну це знову ж таки, це тисячоліття маніпуляції. Це маніпуляції йшли самим різним чином. Під страхом смерті вбивали нас, нищили нас. Дві третіх населення Руси було винищено під соусом християнізації. Так само, як
11 мільйонів індіанців Америки було знищено, власне, отими цивілізаторами, конкістадорами, християнізаторами. Так? Тобто, оця якась сила, вона йде, розходиться по землі, і її не цікавить. Хто то, що то, ні-ні, я хочу панувати, я хочу це. Іншим не поклоняйся, інших нікого не знає, я хочу панувати і все. Ну, то значить, що це щось не зовсім світле, м'яко кажучи. І якщо ми звернемося до, власне, до сучасної психології, так, тобто в сучасній психології є така ціла галузь, яка займається проблематикою деструктивних авторитарних сект. І, власне, коли з психологами, тут дуже серйозна така галузь, дуже серйозні проблеми, власне, як витягнути людей з деструктивних авторитарних сект. Що таке деструктивна авторитарна? Деструктивна – це значить, вона руйнує, руйнує психіку, руйнує особистість людини. Авторитарна – це значить керує. Керує це на це. Тобто свободна воля людини вже змітається, немає свободної волі людини. Є тільки рішення керівника тої організації і все. От деструктивна авторитарна, тобто людина сама не вирішує, що їй їсти, що їй пити, що їй читати, як їй молитися, як їй слухати, дивитися і так далі. Так? Все, їй все розкажуть, тому що вона стає рабом. Рабом і має виконувати чітко вказані речі. Так? І психологи, які займаються власне проблематикою деструктивних авторитарних сект, вони відзначають, що християнство в усьому своєму, тобто будь-то там католики, православні, там неважно, ну так чи інакше, це все одна величезна деструктивна авторитарна секта. Тому що християнством забороняється все, що може хоч трошки розширити свідомість, все, що може хоч трошки розширити світосприйняття, покращити енергетичну структуру, підвищити духовні сили, все. Медитувати не можна, йогою займатися не можна, мантри співати не можна, древню свою мову знати не можна, нашу. Вам Кирило Мефодій обрізали вашу рідну мову? От, беріть і все. А Ленін ще дорізав з Луначарським. От, і тим користуйтеся, і все, нашого, навіщо вам знати свою продавню мову? Наша українська мова, вона є найближча з санскритом, найближче до прадавньої мови – сансари. Це що означає? Тобто в санскриті біля 70% прадавніх слів. Ну, в українській мові на сьогоднішній день, власне, ну, набагато менше. Так? Однак, власне, це поляк. Поляк, філолог, власне, в 19 сторіччі писав, що наша українська мова – вона є найближча до санскриту. Чи точніше, санскритом найближча до прадавньої мови. А що таке прадавня мова? Прадавня мова – це що таке звук? Звук – це простір, вібрує, щось робиться з простором. І звук – це, власне, інструмент. Інструмент взаємодії з простором і інструмент впливу на простір, зміну простору. І, відповідно, недаремно кажуть, що зі звуку ом почався весь Всесвіт, так? Спочатку було слово. Воно починає структурувати весь простір. І коли ми говоримо про мову, то вона знову ж таки структурує, тільки як структурує. Тобто санскрит структурує на 70%, так? А прадавня наша мова структурувала простір просто на 100%. Сказано, зроблено, все. Моментальна дія. Ну, наша мова зараз трошки менше, однак все одно структурує. І тому знаємо, якщо ми беремо наше замовляння, якесь таке, власне, працююче, тобто таке справжнє, так? То страшна сила. Страшна сила, яка потребує розуміння, як з тим взаємодіяти, так? І це наука. Тобто віра наша – це є... В першу чергу це є відання Ра. Віра. Відаю Ра. Ра
це духовна сила, світло, яке йде до нас від центру Всесвіття, це через мільйони, мільйони, мільйони сузір'ь, так, і через наше сонце вже йде до нас. Тобто Ра – це не є сонце. Сонце, воно є провідником Ра до нас. Вдумайтеся, як сучасні вчені, ну а це все, власне, під впливом християнізаторів, так, і тих, хто власне, хто це ніс, так. Не путайте з вченням Ісуса Христа, це дві зовсім різні речі. Ісус Христос ніс частину нашого ведичного вчення, вчення любові, любомудрія, знання, мистецтво, сил любові, як тими силами взаємодіяти, як тими силами творити життя своє, творити простір навколо себе. І тому він казав, до язичників не ходіте, бо вони по закону живуть. Тобто він розумів, що їх вчити любові, якщо вони інших можуть навчити. Ісус Христос відійшов буквально від єврейського поселення трошки, а йому зустрілася проста жінка, но не юдейка. А хто? Самаритянка. Самаритянка. І проста жінка, вона його тільки побачила, і вона одразу зрозуміла, хто, тому що вона мала, власне, оце духовне бачення. Вона бачила ауру, сучасною мовою говориться. Так? Вона бачила ауру, бачила енергію, бачила, як світиться душа Ісуса Христа, його розум, його тіло. І вона, відповідно, одразу зрозуміла, хто перед нею. І каже, стій, я зараз покличу брата, свата, покличу братів, хай подивляться, хай це. Ісус Христос каже, ну, ти не вибач, ну, лікар йде до хворих, а не до здорових, в мене робота є, все, і я пішов. Отак от така цивілізація була ще тоді, навколо. Так? І коли Адам і Єва тільки-тільки були сотворені, так? Не породжені, а сотворені. Ми породжені, Адам і Єва сотворені. Створені з праху земного. І в них був додавлений, ну, генна інженерія, по суті. От. А ми породжені, ми від рода вроджені. Це зовсім інші речі. І знову ж таки, якщо уважно читати Біблію, то там і це написано. Чим відрізняються діти Божі від сотворених людей, які без Духу Божого, власне, живуть. Так? Це, власне, різні речі. Ось, тому і сьогодні, ну, на жаль, сьогодні ми бачимо, як масово люди впали, власне, в таке духовне невігластво, і вони, власне, лінуються щось відчути, лінуються щось побачити більше, або бояться доторкнутися до своєї минувщини, да, до прадавньої історії, до знань предків наших. Це, зрештою, не просто предків наших. Це ми самі жили тоді, тисячі років тому, ми жили в минулих життях, у тих попередніх поколіннях. Тобто це наші знання, якими ми володіли. Тобто згадати ці знання, це просто згадати себе. І ці знання, вони є в кожній каплі крові. І активація, власне, генетичного коду, активація крові, вона призводить до того, що, власне, ті знання починають розкриватися. Людина починає згадувати ті прадавні знання і згадувати себе. Ось, а це саме головне, тому що коли людина знає, хто вона є, коли вона знає свою суть, свою природу, вона йде шляхом свого життя. Шляхом свого покликання. Дхарма на санскриті називається. Дхарма. Оце саме головне. Тоді людина живе в радості, в щасті. Кожному із життя. Втіха, радість наповнює серце. Любов. Успіх. Гроші. Гроші як вдячність людей за те, що ви робите. Тобто, коли ви гармонійно взаємодієте зі світом, то Всесвіт вас віддячує за те, що ви робите корисного навколишнім людям,
роду, народу, землі. І до вас приходять. До кожного гроші приходять по-своєму. На різних чакрах, на різних стихіях. І до когось це гроші земні, для когось небесні приходять, до когось людські. Ось, ви розумієте, які речі оце, а це насправді не є такі ще складні речі, це прості речі, які власне, вам дуже цікаво. Ну, беріть мою книжку «Гроші і духовність», «Гроші як показник духовного здоров'я», так? І власне, розкрийте це для себе, так? Вам цікаво більше чути, більше бачити, ви хочете відчувати, чим наповнений простір, чим наповнена людина. Ви зустрічаєте людину, так? І ви хочете знати, хто вона, що вона, так? Робіть практику дивлення. Ту практику дивлення я даю в книжці «Введення в любомудрі. Теорія любові, практика кохання». І ця практика є в записі, відеозаписі, так? Ви берете, заходите на мій YouTube-канал, заходите, власне, в практики Славолюба, відкриваєте практику дивлення, і цю практику треба робити для початку кожен день, хоча б по кілька хвилиночок. Хоча б кілька хвилиночок, ну кілька хвилиночок, скільки вам комфортно, щоб мозок не бунтував. Кілька хвилинок посиділи, так, ну на другий день, там третій день, пізніше можете, хочете більше, посиділи трошки довше. Це вражаюче, коли я проводив це масово там на лекціях, зустрічах, так, якихось, і непідготована людина сидить, дивиться, і я дивлюся в неї, так що щелепа починає відвисати, образно кажучи, так, від здивування. І потім розказує такий хлопак, як зараз пам'ятаю, каже, я сижу, ви проводите практику, а я дивлюся, а переді мною стіна починає отак розпливатися, розпадатися просто, от стіна була, і вона починає отак от просто стікати. О, і ви починаєте йти в суть речей, ви починаєте бачити, відчувати, чим наповнена людина, чим наповнений простір, предмет. Ви можете взяти, подивитися, оп, і через дивлення ви вже дивитеся, через від того і говориться, дивитися, тобто через дивлення. Ви дивитеся і відчуваєте, хто його тримав, все можна считати. І це насправді це не є щось, як сьогодні люблять казати, паранормальне, тобто щось вище нормального, надприродне, надєстественне. Ні, це звичайні наші речі, тобто от маємо очі, значить треба ними бачити, маємо вуха, значить треба ними чути. Просто треба розвиватися, треба якби вчитися ними бачити, чути своїми духовними очима, духовним зором, духовним чуттям. І так, можна і астральні запахи чути. Не просто через скло ви дивитеся, хтось іде, але чуєте, чим пахне людина, астральні його запахи. А і на відстані хтось вам починає щось говорити, а ви чуєте душок якийсь або приємний, гарно так пахне чимось, такий легкий, гарний запах, так? Або запах мертвечини, стерв'ятне, чисто таке. От, і ви розумієте. От. Так що оце маємо, власне, Великдень теж Божий. І сьогодні задумайтеся і от поставте собі якусь мету, так, я хочу в цьому році більше чути, більше бачити. Ага, ну значить я беру книжки, от Славолюб'я, є книжки його про любомудрі, так, беру, роблю практики, беру, вчуся, проходжу по святу, так, відчуваю в руках своїх духовні сили після посвяти, і відповідно вже творю світ добра, любові, справедливості. Маємо сотворити той світ добра, любові, справедливості. Власне, то у нас буде зовсім небагато часу. Зараз прийде перемога, і будемо мати 9 місяців на те, щоб вродити той новий світ. Світ добра, любові, справедливості, честі, праведності, суду, благородства. Щоб народ наш очистився і по честі і правді жив. В любові, радості, щасті процвітав.
І тоді все зміниться, все життя на всій планеті Землі-матінці. Зміниться економіка, відкриються нові технології, нові джерела енергії. Економіка переформатується, вона перестане бути тою паразитичною економікою, коли говориться, що головне – це прибуток. Головне – це не прибуток, головне – це користь, яку отримує конкретна людина від конкретного продукту чи послуги. Наскільки вона стає щасливішою, радіснішою, оце головне. Наскільки вона просувається духовно вперед, оце головне. Тому що коли ми ставимо прибуток на перше місце, то ми бачимо, що відбувається. Як в 80-х роках машини були двигуни, які мільйон кілометрів проходили без ремонту, так? А зараз, і то було просто вічне, так? А зараз ті самі моделі, ті самі бренди, так? А вони все, кілька років і треба міняти, треба викидати, все. Тобто їх спеціально ресурс так обрізається, щоб якнайшвидше людина знову міняла. Коли ставиться, власне, ціллю щастя і радість людини на перше місце, духовний розвиток, то це все змінюється. І, відповідно, це світ без війн і конфліктів. Тому що, коли ви піднімаєтеся на той щабель розвитку ментальності, розуму, душі, то ви вже не конфліктуєте з навколишніми людьми. А конфлікт – це маленька війна. Тобто, якщо є конфлікти в сім'ї, в родині, в роді, народі, то, відповідно, нічого дивного, що є і війни, тобто великі конфлікти між народами. Якщо ви хочете, щоб був світ без війн, значить, треба піднятися ментальністю, піднятися духовно так, щоб не було конфліктів. І тоді ви розумієте, що немає конфліктів, немає конкуренції, є єднання і взаємодія. І взаємна творчість. Взаємно беремо і взаємно творимо щось нове. Займаємося творчістю. Співаємо, танцюємо, малюємо. Що кому подобається. Ось так от. Готові до такого нового світу? А? Наскільки тут і зараз ви відчуваєте, що ви готові до цього нового світу? Ви готові не думати про те, як вдягнутися, як собі там харчування забезпечити, одяг, харчування, житло. Оці. Це базові речі, які мають бути самі по собі, самі собою. Само собою розуміється. Ви готові до такого світу, де ви не будете про це думати? Ось ви маєте все, так? Маєте все і ви тут не думаєте, як заробити гроші, як щось купити, так? Ви думаєте, що я хочу зробити в тому світі? Такого гарного, корисного для когось. Що я хочу сутворити? Що я хочу? Співати, танцювати. Так? І ви погружаєтеся в то мистецтво чи науку. Так? Що я хочу дослідити? Чи там малювання, живопис. Що? Так, чим що буде радуватися моя душа? Що я хочу пізнати? Так, що мене цікавить? Фізика, хімія. Однак ці всі науки зараз є знову ж таки подроблені і викривлені. Так спеціально, щоб фрагментувати наше світосприйняття отакими окремими кусочками. І щоб людина не бачила цілісної картини. Коли бачить цілісну картину, то воно робиться зовсім інакше, зовсім набагато цікавіше. Ви готові побачити ту цілісну картинку, яка є набагато цікавішою від того, що, до чого нас привчали? Ви готові взнати справжню минувщину, справжню історію, як воно було, нашу силу і славу?
і ту силу і славу відродити в сьогоднішньому дні. Ну, якщо готові, то давайте будемо творити світ добра, любові, справедливості, честі і благородства. Слава Ярилії! Слава! З великим даж Божим! Навіки слава! Слава рідним Богам! Слава Є! Слава Ярині і Леві прекрасній! Якщо готові, то, як і тисячі років тому, промовляємо: кличу світла рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю сіли, силою своєю наділи. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас славимо тебе ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава! Жива матінці, слава! Слава живій. І у цей великодній день, в неділю даж Божу, закликаємо Всебожжя родове, богів рідних предків світлих, які суть праотці і праматері наші. Лада і лад по лад, лей-лей-лель по лель, ярилу-ярилиця, любава-любав, лона ясна дана Валесима Кожа. Ра-рок сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний. Спаси роду слов'янського, даж Борама, орі, колодіта, мамай. Душу свою перед вами розкриваємо. Жити праведно бажаємо, сили ваші до себе закликаємо, прийдіть. І утвердіть нас в силах любові, мудрості, кохання, спокою, багатстві, відвазі, заможності життя праведного в яві. Відкрийте нам тайни любомудрія, тайни збереження і відкриття, зцілення і передачі, сил і силами, любові, багатства, заможності і кохання. Слава любомудрію, слава, слава Богу. Благослови роди Богів закликати. Роди Всевишній, великий Боже наш, ти єдиний і багатопроявний, ти наша світло і справедливість, любов і милість сердець наших, милосердя душа наших, знання, віра і досвід предків наших, везіння і удача в ділах наших, багатство і благополуччя, процвітання родів наших, захист і безпека домівок і родин наших. Бо ти, як криниця життя вічного, джерело любові безмежної дійчості, душу і тіло. Славимо тебе, Боже, праве, яви й наве, і щодня працюємо над душами своїми, щоб бути мудрими і сильними, щасливими і багатими, міцною опорою землі матінки і захисниками роду свого прадавнього. Бо ти даєш нам наснагу й радість, наповнюєш втіхою кожну мить життя нашого. Вірою освящаєш, багатствами і статками благословляєш, знаннями і мудрістю наділяєш. Даруєш відвагу і стійкість, навчаєш терпіння, аби з честю пройшли ми шлях життя нашого, натхненно виконуючи священну волю твою. Слава тобі, роди Всевишній, всім рідним Богам, тобі сущим слава, рідним Богам. Роди Всевишній, ти, який народив життя яви й нави, ти є Богом богів наших, і усьому роду божеському начало, ти є батько небо, сваро, дідо Божий, ти є велика матінка влада, краса, любов і народження всесвіття, землею макошою проявлена, як оперуна бачимо тебе в битвах ноги, що веде нас до перемог радних і утвердження життя праведного. Ти є суть, святий витязь вірвіди нашої світови, Бог прави і яви. Усі ж ви є великий триглав вірвіди нашої. Слава рідним Богам, слава! Слава Огеню Батьку, слава!
Великі слова. Кличу світло рода Всевишнього. Сили живини богів, предків світлих. Собі у допомогу, на справу добру. Прийдіть, предки святі, Україну матір захистіть, землю нашу рідну стережіть, родину нашу рідну, мерехець снаряді, укаліть, всякого заслоніть. Прийдіть, предки, Україну матір захистіть, землю нашу рідну стережіть, родину нашу рідну, мерехець снаряді, укаліть, всякого заслоніть. Прийдіть, Боже, прийдіть, предки, Україну матір захистіть, землю нашу рідну стережіть, родина наші, від кривди всякої заслоніть. Прийдіть, предки святі душі захистіть, від нечисті всякої, як у сонце встає, ніч відступає, так лихо й кривда нас не бачить і не чує стороною минає. Прийдіть, Боже, прийдіть, предки. Тож розпочинаємо славлення наше святкове Великоднє. Роду Всевишній, ти що й знаєш корінь і крону, ведеш нас явою по стежині прави, наснажуєш мудрістю прадідів наших, що сяє зірками у вірі світлому. Прийди і будь з нами, Святим Духом світла Твого. Явись, як Отець Сварог, і Лада Матінка. Прийди, Великого Богів, рідних предків світлих. Спасів роду Слов'янського. Бо справді ми світла Божого зібралися тут в ім'я Твоє. Тож хай зійде вогонь святий небесний, вогонь святий сварожий, вогонь святий дажбожий, вогонь святий перунів, вогонь святий рарожий, і прибуде в серцях душок і родах наших. Хай зійде вогонь святий небесний, вогонь явний, хай підійметься вогонь живий, земний вогонь явний, хай поєднається вогонь у багатопроявності своїй і поєднає нас, рід наш земний православний, з родом Всевишнім у роді небесному. Слава рідним богам, слава, да прибуде вогонь святий небесний з усіми нами. Слава. Слава Богу, Батьку, слава! Слава, мовне Бога Смарла, який гризе дерево і словом, і вогне хурдилице розвиває вранці, вдень і ввечері, а вогонь роздмухаємо в серцях наших, аби палали душі наші вогнем віри, вогнем любові, вогнем радості, вогнем слави. Тож закличемо богів рідних на святкування Великодні наше. Батько Боже, що Коляда наш веселий, тебе закликаємо, тебе призиваємо до столу нашого. Закликаємо, прийди. Прийди силами своїми благослови, силами своїми усвяти. Святкування з нами розділи, аби веселістю в кожній миті життя нашого ми проживали. Веселістю нових думок, нових мрій, нових бажань, нових сподівань. Слава Коляді, слава! Дано, матінко, прийди, водою живою небесною нас благослови, відкриви всякої, звільни. Омий душі, тіла, родин, землі наші, і силою своєї благослови, силою своєї освяти. Свято з нами святкувати прийди, слава дані, матінці, слава! Батько яриво, сонце світило, по землі ти йдеш, тепло в руках несеш,
Роже й багаті будуть одійкати та ярила Бога, просять до порога яриличко багатий зайти до нашої хати. Хай наші Господі всесилою ярою твої буде благословенне, хай наші хлопці мужами мудрими ярим ростуть, хай наші дівиці мають славні приданиці. Бо ти, батько Ярило, є Богом вічного цвітіння, бурно ярення весни роду нашого. Тож прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю освяти. Кривдників виходів земель наших, родів наших у владі нашій спопили. Бо ми з полум'яними душами і жаданням дії зібралися тут. В ім'я твоє слава, Ярилі Красному, слава! Леля, матінко, ти єднаєш нас в родинах земних любов'ю і милістю. Злагоду сотворяєш в домівках і родинах наших. Тож прийди, вогнем любові серця наші освяти. Вогнем любові домівки наші осяни. Аби ми в любові проживали та інших осяювали. Слава Лелі, матінці, слава! Слава Лелі, слава! Батько Симеїрило Купайло, прийди до нас свято святкувати. Силами своїми благослови, силами своїми наділи, свято з нами розділи. Слава Симеїрило Купайло, слава! Доля, матінко, прийди до нас свято святкувати. Силами своїми благослови, життя праведне і щасливе, і багато і нам сотвори. Аби життя наше стало, як у промені дажбого батька нашого. Солодке, як у молоко, з медом. Світле, як у молоко. Багатий, як у маслом масляне. Прийди до нас свято святкувати, Ярило прославляти. Слава долі матінці, слава. Батько Сивояре, світу видався немиру Боже, Боже світу білого, ти страшний, усипний землі рідний, податель благ і захисник від злиднів. Тож прийди від злиднів, захисти від баксурів, звільни силою своєю благослови. Свято з нами прийди святкувати, Ярила прославляти. Слава Сивояре, світу видався немиру Боже. Макоша, матінка, матір землиця, свята студениця, матір наша рідна, прийди з нами свято святкувати, Великдень відзначати, Ярила прославляти. Слава Макоші землі, матінці, слава! Слава велика Ясварогу, перуной світовиду, матінці ладі живій долі, Велесу й стрибого лелі теж Богу. Колядій купайло, купаві лоні дані Велесу й Макоші. Слава всім богам рідним, названим і неназваним, усишньому триглаві сущим. Щіднається з нами в ім'я правди і добра, роду земного і роду небесного. Відчиніть браму небесну для нас, онуків даж Божих, аби напились ми світла роду Всевишнього, води живої небесної, сили ізобілля, вогню живого небесного, вогню віри, вогню любові, вогню радості, вогню слави, і прибудемо в славі під захистом богів рідних. Відчині браму земну для нас, онуків даж Божих, аби напились ми світла роду Всевишнього, сили живої земної, кріпості духу й тіла, здоров'я тіла, душі й духу, багатства земного, та прибудемо в силі під захистом богів рідних. Слава рідним вам, слава! Слава рідним вам, слава! Тож утвердимося на шляху своєму, у житті своєму, на шляху віри, віди православної. Вірою о Всевишнього рода,
єдиного і багатопроявного Бога, джерело всього сущого і несущого, який всім богам криниця вічна. Відаю, що всесвіття є рід, і всі многоіменні Боги єдині в нім. Вірую у триєдиність буття, праве, яве і наве, і що права є істина і переказана отцям, праотцями нашими. Відаю, що право є з нами, і наву теж любимо, поважаємо ми, бо частиною триглаву світів вона є. Вірую у єдність з рідними богами, бо тож Божі онуки ми, улюбленці богів, і боги тримають десниці свої на ралах наших. Відаю, що життя у великому роді є вічне, і маємо дбати про вічне, ідучи стези праве. Вірую у силу і мудрість предків, які народжуються серед нас, ведучи до блага через провідників наших. Відаю, що сила єдності родів православних славянарійських, і що станемо славними, славлячи рідних богів. Слава роду! І всім богам у ньому сущим. Слава рідним богам! Слава! Тож у цей світлий праздник Великодня Дож Божого богам рідним посилаємо нашу любов і вдячність за молочко з медом, за все, що маємо. І на столі, і над головою. Дякуємо Богу, дякуємо предки, дякуємо за наших діточок, славних, світлих, мудрих. Дякуємо за здоров'я і силу, за мудрість і знання. Дякуємо Богу, дякуємо предки. Прийміть любов і вдячність нашу, прийміть світлі помисли наші, світлі бажання і сподівання наші, прийміть Боги, прийміть предки. А це дар матері нашої корови за муть, багатство і статок наш, що у праці праведні здобуваємо. Ріг повниться благом і вовни Бог жде пожертви, тож пролємо сурицю та богів рідних у славу, що суть праотці і праматері наші. Прийміть, Боги, прийміть, предки. Прийми, ярило красний, прийми, леля прекрасна. Прийміть, Боги, прийміть, предки. Прийміть, Боже, прийміть. Прийміть, Боги, прийміть, предки. Пожертва прямує на зустріч сонцю. Прийміть, Боги, прийміть, предки. Це Велес навчив жати війни на вінче на полях страдних. І ставити снопа при вогнищі у хаті, і почитати його як Отця Божого. Від того пожертви іншої не маємо, аніж праця рук наших і дари полів наших. Прийміть, Боги, прийміть, предки, наші світлі помисли і бажання, наші світлі мрії і сподівання. Прийміть, Боги, прийміть, предки, наші світлі діла і діяння. Тож, у першу чергу, бабку нашу Великодню предкам посилаємо, через вогонь святий відправляємо. Прийміть, Боги, прийміть, предки, бо це символ життя, це символ коло живого явлення, відродження життя і народження зачаття нового життя. Прийміть, Боги, прийміть, предки. Прийміть, Боги, прийміть, предки, і хай світлі наші бажання, світлі наші мрії, сподівання проростають, як озерно колосисте, колосяться
наші світлі бажання у світлі яви, любов'ю і радістю, багатствами і благополуччями, щастям, мудрістю і ростом. Масло вогонь возливаємо, аби розгорався вогонь віри, вогонь любові, вогонь радості, вогонь слави в душах наших, в родах наших, на землях наших. Прийміть, боги, прийміть, предки. Прийміть, боги, прийміть, предки. Аби життя наше стало багатеє, як маслом умаслене. Прийміть, боги, прийміть, предки. Прийміть, боги, боги. Ти сонце ясне, яре-яре млади красне, тися ходиш, походжаєш, яву справою єднаєш, яр-ярило, батьку і брате, Русь прийшла тебе вітати коловодами, піснями, ще й багатими полями, ой, ярило, буйний, сильний, білий кінь твій бистрий, вільний, жито в шуйці ти тримаєш, серп в десниці підіймаєш, ти йди, йди, ярило, красне весняне світило, ти йди, йди, ярило, подаруй нам буйну силу, ти йди, йди, ярило, аби жито в нас родило, слава ярилі, слава, слава ярилі, слава. Ой, лала ясна, діва красна, дружина Ярила, ти любов породила. Прийди до нас, мати, весну закликати, весну закликати, мороз проводжати. Ой, леле світла, діва привітна, ти весну се несеш, щастя і радість даєш. Прийди до нас, нене, ми зиму проженем. Прийди до нас, мати, весну зустрічати. Ой, леле красива, діва вродлива, виряджай свого мужа, в нього сила є дуже. Ти виходь із ярилом, Богом нашим джурилом. Хай земля воскресає, хай життя проростає. Слава леві! Прошу.
Мой горилок, солнце наш світилок, деве наша краса, як життя прекрасна. Ой, ярило, сонце наш світило, ой, ярило, сонце наш світило. Ой, ярило, сонце нам світило. Ой, ярило, сонце нам світило. Сонце наш світило, наше ярило, ой, ярило, сонце наш світило. Ярило наш красний, леля наша прекрасна, прийдіть, прийдіть в роди на землі наші, силою своєю ярною благословіть, вогнем любові наділіть, аби в любові ярості проживали. Богів прославляли. Щасті, благополуччі, роди наші процвітали. Прийдіть. Прийдіть. Прийдіть, ярило красне, лелечко прекрасна. Прийдіть. Ой, ярило, сонце наш світило. Ой, ярило, сонце наш світило. Чую вогатого, бачу белиса рогатого, він лісами походжає, наву з явою єднає, Бог наш сивий відимає, предків душі він зустрічає, велес мудрий корінь дерева, ми йому складаємо треби, ти пусти, пусти, велесе, весну радість нам принести. Ти пусти, пусти, велесе, аби життя розходилося. Ти пусти, пусти, волосе, аби славити богів голосно. Слава велесу, слава, слава рідним богам. Слава, слава рідним богам. Ой, просинайся, земле багата, вернеться до нас. Замунь рогата, велес батько йде в діброви, ладувать свої корови. Ти проснися, прокинься, нене, вже зима до нас не поверне. Ти прокинься, життя родити, роди руські благословити. Ми засіємо землю житом, аби вона розродилася літом. Богам пожертви будемо приносити, аби врожай зібрати на осінь. Слава Замуні! Навіки слава, слава Замуні!
Слава. Слава і нема. Слава. Ой, ярило, сонце яре, сонце красне, сонце ясне. Боже, наш світлий, трисвітлий, прийди до нас, батечку, у силі своїй молодечій, прийди у силі буйній, розбуди землю ненечку, аби зрудила вона нам житий хлібом ноги, аби обдарувала здоров'ям і сили. Ти йдеш до нас, ярило, в білій свиті, аби землю збудити. Ти їдеш до нас на білому коневі, аби браму небесною відкрити. Ти приходиш до нас старцем сивим, аби світло вкоротити. Прийми, батько, жертву нашу. Не гнівайся на онуків даж Божих, але будь нам заступником небесним. От Великодня і до Купайла. Слава Ярилі, слава. Слава Ярилі. Слава. Ну, дівка нашого, то ми вже в середу відправили, посіяли з нього навколо хати нашої, по землі нашій. Дух наших світлих бажань, мрій, сподівань. І відправили дідуха нашого колосистого через священний вогонь до предків наших рідних. Прийміть, Боги, прийміть, предки світлі, помисли наші, світлі думи, діла наші. Прийміть, Боги, прийміть, предки. І давайте нині розкриємо серця, запалимо душі наші вогнем віри, вогнем любові. І вогнем радості, вогнем слави. Відчуємо, як ми беремося за руки у хороводі великому, великому, довгому, довгому, по всій землі, матінці, по всій планеті нашій. І йдемо в хороводі, і тим хороводом закручуємо вихор. Вихор світла, любові і радості, честі і благородства. І від того вихора розходяться хвилі, хвилі радості, щастя, любові, честі, благородства, мудрості, ясності. По всій землі матінці, змітаючи всю кривду з нашої планети. І у цьому баченні давайте побудемо трохи. Йдемо ще і ще по землі матінці. І відчуйте, як кожен звук славоспіву веснянки, кожен звук підсилює це світло, підсилює ці хвилі, цей вогонь любові і радості, який спопиляє всю кривду на землях наших. Ой, сонечко, сонечко, на великий день прийшли до нас ладовиці, наші братки і сестриці. Ой, дід Ладо, дай сестриці. Ой, полічко, полічко, на Великдень. Ой, полічко, ладовиці. Наші братки і сестриці, ой, дід Ладо, дай сестриці, ой, ріконько, ріконько, на Великдень, ой, ріконько, ладовиці,
наші братки і сестриці. Ой, дід Ладо, тай сестриці, ой, листячко, листячко на Великдень, ой, листячко ладовиці, наші братки і сестриці, ой, дід Ладо, тай сестриці. І знову затягуємо пісню про Джурила Красного. І у цій пісні глибокий сакральний зміст закладений. І далекі у часі події нашої сонячної системи. Про це розповідав у середу. Тож повторюватись не буду. Слухайтеся і постарайтеся відчути, як в серці вашому відкривається відання, відчуття, відчуття древності, відчуття прадавнього. Розкривається відчуття, що відбувалося у нашій зоряній системі. Серденько моє, та й зрадив.
зрадів, та й зрадів, та й зрадів. Ой, зрадив же я їм дванадцять. Ой, зрадив Джурила серденько моє дванадцять, дванадцять, дванадцять. Ой, чим їм Джуриле заплатиш? Ой, чим їм Джуриле серденько моє заплатиш, заплатиш, заплатиш. Ой, дам я їм серебро, злато. Ой, дам я Джурило серденько моє золото, золото, золото. Ой, щоб не тримали на мене зло. Ой, щоб на Джурила серденько моє, серденько, серденько моє. То Ярило весну кличе, кличе весну, промовляє, браму Ірі розчиняє. Слава Ярилі, слава! Тож у цей святковий день за державу роду нашого, Україну Русь православною, за відаючих, за правителів праведна, за славне військо православне, за господарів та працівників чесних, прийміть, Боги, прийміть, предки, і силами своїми многими благословіть, силами своїми многими захистіть, силами своїми многими наділіть усіх, хто захищає нині землю нашу рідну, усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Слава рідним Богам! Роди це держить любов же наш єдиний багатопроявний. Україна, мати, Русь православна, я славить тебе у ділах своїх. Прибудь же, Боже, з нами повсякчас, як родитель, світлий предок, що суть нам отець і мати, ми рід сильний, багатий і вільний. Держава наша, то заповіт праотців, який бережемо і примножуємо поліше від зіниці ока нашого. Ось я й мудрістю прави та світлим розумом духовних провідників у наших, наповни силою звитяю керманичів у наших рідних нам, по крові і духу, благослови чесних і відданих правителів та праведне воїнство православне, благослови дарами духовними і тілесними господарів та працівників, рідновірів православних, родичів, друзів, доброзичливців у наших, возвеличи збагати мужів новомудрих, що діють на дворові статок держави нашої, України Русі православної, життя своє кладуть на жертовник вітчизни. Та віри віри православної, хай буде так від коляди до коляди. Слава рідне Бога! Тож, аби народ наш в честі і праведності відроджувався, за зачаття дітей славних, дітей чистих, дітей благородних, дітей світлих. Помолімося, аби якнайбільше таких діточок нині зараз зачиналося, аби ті діточки світлом душ своїх роди свої освітляли, землі наші осявали і до світла народ наш вели.
Боже, свороже, Отець наш Небесний, благослови разом з Купайлом, Ярилом, Перуном, Велесом і з усіма богами рідними, чоловіків народу України Руси славної, на зачаття дітей праведних, чесних, благородних і справедливих, запали силами своїми на зачаття рясного потомства, аби родини наші в багатодітстві проживали, в благополуччі процвітали, Україну Русь святую укріпляли, богів прославляли. О, Велика Матір світу, Богородиця наша, Лада Матінка, прийди до жінок наших з Левою і Купавою, з Любавою, Лоною, Ясною, Світлою. Слава рідним Богам, прийми, Ярило, прийми. Слава. О, Велика Матір світу, Богородиця наша, Лада Матінка, прийди до жінок наших з Левою Купавою, з Любавою, Лоною, Ясною, Світлою, і Макошою доброю, благословив любов жити, в коханні дітей многих зачати, легко виносити і на солоді в блаженстві народити, і в щасті, і благополуччі їх плекати, і здорових, мудрих, і чесних виховати. Аби родини наші в любові і злагоді проживали благополуччя, честі і радості, богів прославляли. Україну Русь православною укріпляли. Слава Сварого Владі усім богам і богиням рідним. Слава Великій Матері світу, слава. Тож за розквіт любомудрія світлого на землях наших, в родах наших, в душах наших. Помолімося. Аби знання прадавні, любові, кохання, цілительства розкривалися, аби народ наш в сильній славі своїй відроджувався. Роди все Боже, богами рідними, спасами роду слов'янського, силами могутніми любомудрія проявися, тайне зцілення та любові нам розкрий. Учителів укріпи, учнів та учениць підтримай. Очі розкрий, душу освіти, традицію любомудрія проясни. Хай приходять люди світлі до нас та любомудрія світлого. Хай сили та діяння наші праву в яві проявляють. Кривду, біду і страждання земель наших проганяють. Світ добра і любові, кохання та мудрості сотворяють. Слава роду, слава! Тож, аби й діти наші були здоровими, аби вони росли бадьорими, вихованими, квітливими, вільними, щасливими, радісними, багатими і мудрими. Аби наші знання і мудрість, сили, здоров'я, багатства і статки примножувалися з кожним Божим днем. За здоров'я і щастя наших родичів, друзів і доброзичливців, Сварогу помолімося. Свароже, батько наш, світло вогнем ясним, очисти тіла й душі людей православних, які потребують того. А найперше молимося нині за родичів наших, роду Бога, Чолійник, Огнистих, Клак, Михаськів, Гаськевич, а найперше за Юрія, Марію, Юрія, Надію, Євгена, Олега, Тетяну, Василису, Мар'яну, Зенона, Олександра, Славолюба, Зорислава, Мирослава, Мудрослава, Святослава, Ясну Злату, Владислава, Дар'я Мудрогора, Олену, Володимира, Христину, Назара, Платона, Олександра, Олександру, Євгена, Людмилу, Люсю, Адріана, Тараса, Степана, Оксану, Ігора, Івана. За Юрія Листопада і рід його, найбільше за Юрія, Анну, Людмилу, Олександра, Лайму, Дмитрія, Ольгу, Екатерину, Віктора, Людмилу, Леоніда, Наталію Корнієнко, Олександра, Діану, Максима Шульгу, Анатолія, Валентину, Сергія, Захарову, Валентину, Гарячого Владимира, Ніколая, Ларісу, Тодурову, Тетяну, Івана, Даніла, Сидоренко, Ірину, Белешову, Ольгу, Олега, Романа, Мирона і Олександра Анатолійовича Філатова. За родину Равліва, найперше за Миколу, Іванку, Святослава і Анну, Ганну і Інну, Пашковську Олександру і Настю, Ольгу і Дмитра, Головак Володимира,
І Інну, любимо Господаренко, Олексія Пономаренко, Гардаша Сергія. Бережіть їх двоє. За Михайла Гурака і родичів його, дружину його Наталочку і дітей його. За Маргариту Любавушу, Мілу Шведову і рід її, родичів її. За Світлану Конон, донечку її Нікою, родичів її рід її. За Світлану Тарнавської, родичів її. За Наталію Мацьову, рід її. І Олега Зутюка, рід його і родичів її. Хай згорять вогні святому хвороби всі, злий дій на пасті прокляті, все надумане, наспане, наслане, притягнете, пороблене, присушене, примочене. Хай згорять вогні святому хвороби всі. А до нас прийде сила чиста і праведна, просимо Отця Небесного, Свароже, Батько наш, наповни сонцем цілющим і силою трисвітлої душі рідновірі православних, родичів, друзів, доброзичливців наших. Хай розумій буде світлим і чистим, як сонячне проміння Твоє, а тіла сильними і здоровими, як земля, матінка. Хай діти ростуть на радість батькам своїм, наслідуючи подвиги богатирів роду православного. Слава Свароже і всім Богам рідним. Слава рідним Богам! Там, де Батько дає
Святуйно, батько дає, Святуйно, предки мовлять до нас, діти, прийде слушний час. Стане легше усім, бо є велика мета утім, аби наша земля незнищенною була і буде щастя завжди там, аби стоїть наш Божий храм. Там, де батько дає, святуйно нам. І буде радість завжди тут, а де стоїть наш Божий внук. Там, де батько дає, святуйно нам. В нашім серці й крові і вічний камінь отвір, і пульсує життя, де чорнова і білова, де 16 волхвів творять Божий правий спів. І буде щастя завжди там, а де стоїть наш Божий храм. Та де батько дає, святуйно нам. І буде радість завжди тут, а де стоїть даже Божий внук. І внучка даже Божа. Там, де батько дає, святуйно нам. Вітер дме у лице, то стрибух радість несе, сварга Божа сія, діти рода прославля, а весора до нас мудро промовля, буде щастя завжди тут, а де стоїть даже Божий внук. Там, де батько дає, святуйно нам. Слава роду, слава рідним Богам. Тож у цей світлий день, Великодня даже Божого, рід наш пом'янем, предків наших, прославляємо роди наші. Освящаємо. Рід наш – це священний живий зв'язок поколінь, що підтримується батьком, сварогом і владою матінкою. Пом'янемо рід наш. Найперше поминається про отець мир, про батько Богу мир та про матір слава. Від них пішли слов'яни, народ роду білого. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Слава! Поминаються спаси роду православного Даш, Борама, Орі, Колоді та Мамай, які берегли і підтримували поконця, де вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються рахмани, волхви, відуни, живіці, праведні, духовні провідники роду славного, які оберігали і примножували рідну їм православну віру. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Усі предки наші для нас святі, тож поминаються усі. Відаючи витязі господарі, працівники і світлі сини, дочки роду православної, які відійшли у вічність, тримаючися голоду свого, і святої віри, віди православної, вічної пам'ять, вічної слава.
Поминаються праведні князі правителі, звитяжні воїни, щирі сини дочки роду православного, які війшли в вічність, підтримуючи священні кони рода Всевишнього та чистоту і святість краю Божого, Руси світлі, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються праведні правителі, витязі, господарі, працівники, світлі сини дочки роду православного, які відійшли в вічність, обороняючи славу, честь і волю держави, роду нашої України, Русі світлі. Усі, хто боролися і померли у борні за честь, волю і незалежність держави, роду нашого, за становлення держави нашої України, Русі православної, за честь, волю і незалежність народу нашого. Усі лицарі, козаки, гетьмани, січові стрільці, бандерівці, усі, хто кожен на своєму поприщі відстояв честь, волі і незалежність держави, роду нашого. Всі поети, піснярі, письменники, кобзарі, науковці, лікарі, торговці, трударі, чоботарі. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Навіки слово. Думкою нашою щирою приєднаємося до праотців і праматерів наших. Усвідомлюємо, що вони завжди перебувають разом з нами і досвідом своїм допомагають будувати життя роду православного. Клонімося ж нашим предкам, шануймо їх і подякуємо їм. І дух їхній захищає нас і допомагає нам. Дух їхній захищає нас і допомагає нам. Клонімося ж нашим предкам. Душі предків наших, які відійшли до лук сворожих, є святими для нас. Щоб зі святими душами предків рідних ми були у єдності. І береги рід наш до Всебога і богів рідних, помолімося. І все душі предків рідних зрять на нас. І радіють душі їхні, бачачи, що ми їх ушановуємо. Роди Всевишній Батько, Свароже, Лада Матінка, рід православний, то діти наші. Дух від духу, плоть від плоті, відаємо ми, що ви заповіли нам покону святого триматися, заповіди богів і предків та повчання вчителів наших. Аби душі наші до прави легко йшли, не завжди уважні душі наші. Від того, буваючи на шлях кривди, стаємо всемилостиві праведний родиці Боже, пошли богів рідних, а найперше Отця Світовий, дай живу матінку. Хай очистять вони і благословляють душі предків наших, що відійшли у світ по той вічний. Прости їм кривди вільні і невільні, до світу права направ. Рід православний молиться за душі предків, родів наших, де б вони не перебували у всіх трьох світах. А найперше молимося за родичів наших, роду Богач, Михайськів, Огнистих, Череповських, Гаськевич, Тарківських, Дарміць, Явчаник, Мручак, Корчаковських, Позняк, Данилюк, Штука, Ушинських, Балак, Баличок, Кумейко, Федина, Гринчишин, Брезмі, Луць, Стець, Даць, Веселовські, Карпи, Тиндики, Підгірні, Даць, Балак, Шопян, Станкевичі, Карпи, Баліни, Стеці, Легедзи, Марлинець, Думанські, Паканянки, Ванезишини. А найперше молимося нині за Іллю, Анастасію, Федька, Єву, Матвія, Катерину, Теодора, Степана, Софію, Василя, Єву, Семена, Анну, Степана, Параскевію, Семена, Анну, Антона, Катерину, Василя, Теодозія, Михайла, Марію, Єву, Марію, Івана, Марію, Михайла, Анну, Василя, Марію, Михайла, Софію, Теодора, Марію, Теодора, Івана, Єву, Степана, Марію, Теодора, Євдокію, Іллю, Галину, Хелену, Івана, Марію, Івана, Марію, Петра,
Анну, Івана, Катерину, Григорія, Катерину, Степана, Катерину, Михайла, Софію, Степана, Миколу, Петра, Олексія, Івана, Миколу, Михайла, Зенона, Віру, Марію, Петра, Павла, Анну, Миколу, Літу, Йосипа, Франка, Марину, Василя, Ганну, Миколу, Олексія, Марію, Петра, Ольгу, Гната, Надію, Арсена, Марію, Дарію, Феодосія, Анну, Яна, Петра, Марію, Володимира, Миколу, Михайла, Філіпа, Казіла, Петра, Катерину, Володимира, Ярослава, Ольгу, Івана, Ганну, Семена, Марію, Софію. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминається на війні Анатолій Галич і всі, хто загинув у цій війні, відстоюючи землі наші рідні, Україну, Русь православну, захищаючи народ, наш родина. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються усі родичі роду Тарнавських, Лопухович, Петрук, Балабан, Яцура. А найперше Єфросинія, Марія, Оксентій, Петро, Володимир, Іван, Арсеній, Іван, Олександр, Оксана, Світлана, Віталій, Єфросинія, Марія, Іван, Андрій. І всі предки обуртовані та відкинуті душі родів цих, друзі, благодійники, духовні наставники, що відійшли у світ інші. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Мацьола. Вічним пам'ять, вічним слава. Поминаються предки роду Равлів і Гловок, а найперше Равлів Василь, Микола, Павліна, Марків, Роман і Ольга, Гловок, Іван і Анна. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминається Володимир Крислач і предки його, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминається Одін, Єрвець, Світський, Гордінко, Русана, Вогнедар, Діти, Їхів, Вогнезар, Ведана, Тівер та предки їх, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Конон. Найперше Василій Конон, Зусик Іван, Зусик Марія, Конон Василій, Конон Лідія, Ковальов Олександра, Ковальов Василій. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Листопад, Чорновол, Захарова, Корнієнка, Хлєвний, Бондаренко, Коваль, Швидченка, Кривоконь, Лисих, Брунько, Шульга, Гарячі, Гриценка, Бикових, Мостових, Савіцьких, Крилових, Новікових, Колоскових, Владарських, Петрухіних, Степанца, Твердих, Карпових, Хорошайло, Ткач, Брунько, Петр, Михайло, Єлена, Тетяна, Чорновол, Дмитрій, Тетяна, Захаров, Ніколай, Бикова, Тетяна, Мостовий, Любомир, Віктор, Зранянський, Георгій, Зайонц, Олександр, Хорошайло, Ніколай, Татурів, Петр, Олені, Владимир, Кумних, Аліна, Білик, вічна пам'ять, вічна слава. Поминаються предки роду Гурок, вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Поминаються предки роду Шведових, а найперше Владимир, Геннадій, Степаніда, Прокопій, Ніколай, Михайло, Гесбір, Володимир, Соколова, Лідія. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава. Хай вони світлом права наповняться, відкрив вільних і невільних очей. Та до життя нового йдуть, хай знову в'яє, відродяться для вірного служіння роду Всевишньому, роду небесному та роду земному. Якщо є, то воля Всевишньої богів рідних. Хай управу світу Божого пряму для життя найщасливішого малому за очищення духовне та наповнення силами праведними. Хай буде на те воля рода Всевишньої богів рідних. Слава Богам і предкам нашим. Слава. Слава рідним Богам, слава. Роль Всевишній, кличу світло Твоє живильне, силу Отця Сварога і Влади Матінки, усіх богів світлих,
прийдіть і благословіть воду всю. Дано водиться жива і криниця, я тебе зроголяю. Батька рода прославляє, принеси нам здоров'я, очисти тіла. Освітли нам помисли, як ранковий промінь луки і ліси, і дні освітлює життя. О, тобі зродилося то, що нове і збагати життя у тілах і душах наших. Хай сила буде в роді нашому, хай діти наші стануть у десятеро сильнішими, у стократ мудрішими та в тисячократ багатшими от нас. Хай буде так. Слава рідним богам. Слава. Силами богів рідних, предків світлих. Освячуються силами богів рідних, предків світлих благословляються. Хай святиться жива водиця. Силами богів рідних, предків світлих освячуються наївки внуків даже Божих. Бо є символ єдності роду земного з родом небесним у роді Всевишньому. Силами богів рідних освячуються сильне святая. Вогнем святим небесним, вогнем святим божеським освячую сурицю родову. Хай вона принесе нам благість помислів, здоров'я тілу. Багате благополуччя родини нашої. Хай буде так, слава рідним богам, слава. Силою материнської водяної, силою влади, Богородиці, богині рідних, освячуються наїдки внуків і внуків і внучок, даже Божих, на щастя, на радість. На багатство і благополуччя, любов і кохання, здоров'я і силу, уважність, усидчивість, силою материнської ведяної, силою влади Богородиці, богинь рідний, благословляються внуки і внучки, даже Божі, на щастя, на радість. На здоров'я і сили, мудрість і знання, успіх і процвітання. Силами материнським водяним, силами влади Богородиці благословляють. Внуки і внучки, даже Божі, на любов і кохання, нащадків многих, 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 многих. Внуків, правнуків, море. Да буде так. І так буде. І так буде. Так є. І так буде. Тож ми переходимо до вогнеслави світлої. Вогонь святий небесний в роди наші на землі стяжати. Вогнем святим небесним, кривдних і лихотів земель наших, родів наших, у владі наші спопиляти. Залишайтеся, хто в онлайні з нами. І хай боги рідні вас благословляють реснотою благополуччя у всіх сферах життя вашого. Живіть в любові і радості, в задоволенні і блаженстві насолоді. І благополуччі. Хай буде так. Сміливі діти, будьте з богами воєдиною, вони будуть серед вас і перемогу дадуть вам. Ну, а хто грошовою пожертвою долучився до світлого обряду нашого, то хай ваші грошові пожертви в тисячі крат примножені повертаються до вас. Любов'ю і радістю. Грішми мною. І ряснотою благополуч у всіх сферах життя вашого. Да буде так! Слава рідним Богам!